Господь з вами І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Після того, як люди наситилися, Ісус звелів своїм учням сісти в човна і плисти раніше за Нього на інший бік, а Він тим часом відпустить людей. Відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоб молитися. Як настав вечір. Він залишався там на самоті. Човен уже був багато стадій від землі. Його кидали хвилі, бо був супротивний вітер. У четверту сторожу ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю. А учні, побачивши, що він іде по морю, жахнулися, кажучи, що це привид, і зо страху закричали. Зараз же сказав їм Ісус, відваги, не бійтеся, це я. Петро, озвавшись до нього, сказав: Господи, коли це ти? Накажи, щоб я пройшов до тебе по воді. Він же сказав: Іди. І, вийшовши з човна, Петро пішов по воді і пішов до Ісуса та побачивши, що вітер сильний, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи: Господи, спаси мене. І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому Маловірний, чому ти засумнівався? Коли вони увійшли до човна, вітер стих. А ті, які були в човні, Поклонилися йому, кажучи: Ти справді Божий син. Перепливши, ступили на землю Генізарецьку. Впізнавши його, люди цієї місцевості сповістили всю околицю, принесли до нього всіх хворих і благали його, щоб тільки доторкнутися до краю його одягу. І ті, хто доторкнувся, отужували. Слово Господнє. Проте і сестри. Ті з вас, хто уважно слідкують за Божим Словом, можете побачити, як події в Євангелії розгортаються. Поступово, одні виникають з інших, і одні є продовженням інших. Сьогоднішній фрагмент з 14 розділу Євангелія від Матея є продовженням тих фрагментів, які читалися попередніми днями. І якщо ми сьогодні сфокусуємо всю свою увагу, а сфокусувати свою увагу сьогодні це ключове слово взагалі. Сьогоднішня проповідь називається Дивися на що дивишся. Так от, якщо сфокусуємо свою увагу, то мова буде і про хвилі, і про страх, і про ходіння по воді, і багато різних питань, в принципі, дуже важливих, але суть не в тому. Суть в тому, що сьогодні ми читаємо, як Ісус. Виконав те, що хотів зробити добу тому. Ще раз пригадую, що неможливо розуміти Євангеліє. Десь там, трошки почувши дзвін, не знаючи, де він, потрібно розуміти Євангелію в цілісності, і то причому не від одного євангелиста, а від різних євангелистів, аби, порівнюючи свідчення різних очевидців, можна було скласти якесь хороше справді враження, мати цілісну картину з кількох, так би мовити, камер від кількох авторів. Так от, Ісус відправляє апостолів і відправляє людей. Тому що хоче зробити те, заради чого в принципі сюди прибув, і тут мусимо пригадати про що читалося кілька днів тому, чому взагалі Ісус прибув сюди, куди прибув, і тут пригадуємо, читаємо що. Після того, як Ісус довідався про смерть Йоанна Хрестителя, Він прибув на місце самотності, щоб на місце пустинне, щоб помолитися. Але йому, як читаємо, цього не вдалося зробити, тому що прийшло багато тисяч людей, і ті люди його всі слухали, були свідками його різних там чудес, зцілень і так далі. Так далі. І Ісус мусів накормити їх всіх хлібом, тому що місце було пустинне, вони були всі голодні, і люди хотіли і хліба, і видовищ, і все підряд в одному флаконі, два в одному. І тут читаємо, що тих людей насправді було багато, їх було біля 20 тисяч, якщо так нехитрими підрахунками, підрахувати, що самих лише чоловіків, які їли хліб. І наситилися було лише 5 тисяч. Ну то, якщо зазначилося, що тільки самих чоловіків, то разом з чоловіками ще були жінки, а з жінками було ще по кілька дітей. Ну, тобто, так згрубша, плюс-мінус, виходить нам біля 20 тисяч людей. Треба сказати, що це насправді багато. Це такий великий стадіон, е е і тут ці люди є, вони Ісуса слухають. Ісус їх відправляє, але не знає, як їх відправити. Вже і чудо робив, і вже стілював, і вже оздоровлював, і проповідував, і вже хлібом накормив. А люди не розходяться. Чому? Ну бо хочуть далі. І як пізніше їм Ісус дорікне, ви не тому за мною ходите, тому що в мене повірили, а тому, що хліб їли. Ну, Ісус це в кінці кінців їм скаже, цих розмножень хлібів було кілька разів. Потім Він вже і апостолів відправляє, щоб люди, які вже подивляться, що ага, човни з апостолами перепливли, значить, і Ісус там, значить, можна вже десь там доганяти Ісуса, як пізніше це буде в фрагментах Євангелія. І Ісус намагається відправити вже і апостолів, і людей вже відправити. Увага! Для чого? Читаємо. Ісус звелів своїм учням сісти в човна і плисти раніше за нього на інший бік. А він тим часом відпустить людей. І, відпустивши людей, не це було метою, піднявся сам на гору, щоб молитися. І тут є головне слово, яке є паралельним в цьому коротесенькому тексті. Тобто, він відправляє апостолів, він відправляє людей для того, щоб що? Щоб помолитися. І тут зараз про молитву далі буде. Хоча не про таку молитву, до якої ми звикли, що ось потрібно там молитися, знаходити для цього час, але буде про мотивацію, для чого ця молитва потрібна. Йдемо далі по тексту. Отож, Ісус відправив людей, відправив апостолів. Апостоли попливли на човні, чи їх вже немає. І Ісус до них вже після того, як помолився, тобто зробив те. Про що йому йшлося добу тому, він втратив якби час, якщо по-нашому казати, йде по морю, апостоли злякалися. І страх в сьогоднішньому фрагменті згадується кілька разів. Не завжди тоді кажеться слово страх, але про страх говориться в кількох моментах. Один з трьох. І учні, побачивши, що він іде по морю, жахнулися, кажучи, що це привид. Ну, уявіть собі, що ви знаходитеся на морі, їм і так страшно було вже до того. Тому що буря, тому що можна потонути. Ну і, в принципі, страх про власне існування, страх від того, щоб захлиснутися у воді, є цілком природнім і абсолютно зрозумілим, хто би тут не злякався. Тут до того всього ще в комплекті вони мають, не знають що, чи там групова галюцинація, чи то привид прийшов, чи то що. Ну, словом, ну як люди ж по воді не ходять, так не буває. І тоді. Апостол Петро робить те саме, за що пізніше всіх псів навішали на апостола Тому. Його, як апостол Тома став якби, таким символом невірства, що ось, Господи, якщо я не вкладу пальців в твої руки і не вкладу руки у твій бік, то не увірую, що це ти. І всі кажуть, ах ти, Тома, невірний і так далі. І так далі. Багато говориться про тому. Але не тільки Тома був таким невіруючим. Інші апостоли, в тому числі апостол Петро, в сьогоднішньому фрагменті теж був таким самим. Він також говорить з Господом Ісусом мовою ультиматовів. Каже: якщо це Ти, Господи, коли це Ти, накажи, щоб я прийшов по, до Тебе по воді. Тобто, от якщо так, то буде так, а якщо так, то буде інакше. Так? Давай, я, Господи, з тобою поторгуюся, а якщо так, то стільки, так. Є ось ці всі торгування, розборки, руки в боки, хто скільки кому винен, чи не переплатив Я Богові, чи не забагато я йому дав, і так далі. І Ісус каже, просто-напросто, іди. Вийшовши з човна, Петро пішов по воді і дійшов до Ісуса. В принципі, історія могла би закінчитися геппі-ендом прекрасно. Ісус ходить по воді, Петро ходить по воді, всі радісні, апостоли теж спостерігаються, що гна. Можливо, і собі би хотіли піти по воді, але тут стається щось несподіване. Та, побачивши, що вітер сильний, злякався і почав тонути. І дивіться, і тут, вдруге, згадується поняття страху. Він злякався. І тепер давайте спробуємо так розібратися. Чекайте, а чого ж він злякався? Хіба апостол Петро не бачив до того, що були хвилі? Бачив. Хіба він не розумів, що була буря? Розумів. Але в якийсь момент фокус його уваги зміщувався. Тобто вони були на е, морі чи на Галілейському озері, як би тут то точніше сказати, тому що це вони не в Середземному були. Е, вони. Ну, їм було страшно. Потім їм знову було страшно, коли побачили Ісуса. І тут, в якийсь момент, він думає, ні, це Ісус. Ісуса, якщо це ти, то дозволь мені, щоб я прийшов до тебе. І той починає йти. І апостол якби преобразився, з ним відбулося щось неймовірне. Чому? Він сфокусував свою увагу на Ісуса, не на хвилі, не на вітер, на Ісуса. Але це відбулося недовго. Відбулося якусь коротку мить. Скільки він там подолав тієї відстані, ступаючи по воді, як по суші, і тут його увага знову відділилася від Ісуса, він знову починає дивитися на вітер, на хвилі, починає тонути, починає лякатися. І втретє, Ісус каже, відваги не бійся. Тобто він забоявся. І тут, втретє, в коротесенькому тексті згадується про поняття страху. Отож, сьогоднішній фрагмент не так про ходіння по воді, як про фокусування уваги. Як про те, на що потрібно дивитися? Ми дивимося на різні речі. Ми звертаємо свою увагу на різні речі. І я не буду казати, що не варто звертати увагу на небезпеки, які є навколо нас. Вони є. Є різні небезпечні речі, є різні загрози, є різні неприємні справи. Так, вони є. Не потрібно відвертати свою голову і казати, ні, немає ніяких проблем, все добре, головне бути з Богом і все буде добре. Ні, є проблеми, вони є, але є величезна різниця, чи ми будемо звертати увагу на Бога, бути з Ним. Бути впевненим, що от якщо я з ним, то мені нічого поганого не станеться, чи я почну нервуватися, смикатися на різні сторони і казати, ой, тут біда, тут лихо, тут небезпека, тут ще більше небезпека, тут ще небезпека небезпек а тут ще якась загроза, а тут небезпечні знаки, і ходити смикатися з сторони в сторону, фактично розсіюючи свою увагу на ці небезпеки і відводячи фокус своєї уваги з Ісуса на небезпеки. Який це буде мати ефект? Ефект це буде мати точно такий самий, як це було в Петра. Коли він відвернув свою увагу від Ісуса, звернув увагу на вітер, на хвилі, на бурю, він почав тонути. Ось це відбувається з нами, коли ми надто багато уваги звертаємо на небезпеки, а надто мало уваги звертаємо на Ісуса. Ми починаємо тонути. Буквально два слова про те, що означало море і вода для євреїв, для їхньої культури, отож, для них. Для людей, як би, того часу тієї культури слово вода, води означали небезпека. Можливо, це передалося їм величезною мірою з часів потопу, коли вони ще його дуже добре пам'ятали. Вони не так вправно ходили по морю, як, скажімо, греки чи римляни. Вони не були такими добрими мореплавцями. Потім, коли вони виходили вже там в море, як вони кажуть, Галі... Галілейське море, фактично це озеро, а не море. В Середземне море вони виходили набагато менше. Не так впевнено, тому що то вже справжнє море з набагато більшими штормами, яких можна боятися вже набагато більше, від яких набагато більша небезпека. Але взагалі в їхній культурі слово вода має синонім зла. Для нас з вами. Сільськогосподарської культури вода це символ плодючості, землеробства, достатку, врожаю, коли немає посуху. посухи. Для них вода, хоча там більш, більші посухи, хоча там пустеля, вода мала би бути більше символом родючості, але для євреїв тієї культури. Вода була великою мірою символом небезпеки, тому що це небезпека потонути, небезпека бурі і небезпека повені У гірській місцевості. Коли є забагато води, коли йде дощ, то цей дощ зносить абсолютно все. І це переноситься на різні притчі, в тому числі і Ісуса, який казав про будинок, який має стояти на вершині гори, про будинок, який має стояти на доброму ґрунті, на камені, а не на піску, і так далі. Тобто, це розуміли всі євреї. Для них вода це символ небезпеки. Так, от, і в цю небезпеку засмоктується апостол Петро, який починає вдивлятися в небезпеку і її боятися. І тепер так яке повчання цього фрагменту Євангелія для нас з вами? Повчання дуже важливе. Не потрібно закривати свої очі на небезпеки, в яких ми живемо, на небезпеки цього світу, в якому ми живемо. Так, про них потрібно говорити, про них потрібно думати, потрібно на них звертати увагу і бути чуйними і мудрими. Потрібно, але основний фокус нашої уваги повинен бути звернений на Бога. І тепер бонус трек в цьому фрагменті Євангелія: зверніть увагу, про що я говорив на початку цього фрагмента. Ісус вийшов на пустинне місце сам на самоті, помолитися. Це Він хотів ще зробити кілька днів тому, йому це не вдалося. І тепер він знову пішов помолитися. Чому? Бо в цьому він знаходив свою силу, спілкуючись з Богом отцем. Ми з вами, коли шукаємо для себе мотивацію молитви, коли кажемо, ти головне молися і все буде добре. Ну воно так не працює. Потрібно мати мотивацію, потрібно знати, для чого мені це потрібно. І тепер. Сьогоднішній фрагмент Євангелія розповідає, для чого мені потрібна молитва, для того, щоб я не забоявся, для того, щоб ті небезпеки, ті страхи, все те, що мене лякає, а мене лякає багато різних речей. Мене не налякало. Для того, щоб я відчував впевненість, дивлячись на Ісуса, я можу йти по воді, я можу робити неймовірні речі, тому що маю перед своїми очима, маю в своєму полі зору Його, а не небезпеки. Кілька днів тому я говорив вам про число Дамбара. Хто тієї проповіді не дивився, то я вам розкажу, що був такий науковець, який займався антропологією, психологічними дослідженнями, і він виявив, що навіть в тваринному світі, пізніше в людей, так само є певна кількість людей, яких ми маємо в своєму полі зору. І коли якась людина випадає, то її місце займає якась інша людина, або відповідно, коли фокус нашої уваги приходить якась одна людина, то відпадає якась інша людина. Так от, користуючись навіть цими знаннями з психології чи психіатрії, розуміючи, як працює число Дамбара, так от, якщо в нашому полі зору буде Ісус, на якого ми будемо дивитися, то ми будемо дивитися на те, що потрібно. Дивися, на що дивишся, і тоді будеш впевненим, нічого тобі не буде загрожувати, і нічого не злякаєшся. Амінь.